Сімейних лікарів не вистачає у селах на Кіровоградщині. Це Олександрівський первинний центр допомоги. Ірина Писанюк працює тут сімейною лікаркою і педіатром. Прийом пацієнтів, особливо в пік зими, у нас проходить близько 100 чоловік на день, тому що завантаженість лікарів дуже велика, не вистачає кадрів, тому прийшлося піти ще на закінчити спеціалізацію по сімейній медицині. Центр обслуговує 26 тисяч людей. Сюди звертаюся, тому що по зручності, так як далеко їхати, чи в Кіровоград, чи в Знам'янку, це мені геть незручно буде. І по часу, і по здоров'ю, і по всіх, по коштах. Нині для роботи у центрі шукають двох сімейних лікарів. Працює в нас фактично 9 лікарів сімейних, але з них 6 лікарів – це пенсійного віку. Зарплата сімейних лікарів 20 тисяч. На руки це виходить десь 19 тисяч в середньому. Громада готова орендувати або придбати житло для сімейних лікарів. В минулому році у нас десь порядка 4 мільйона було вільних залишків, які потім ми дофінансовували там, де є потреба. Я думаю, що в цьому році також будуть вільні залишки, які ми можемо спрямувати на те, щоб придбати житло чи орендувати житло для забезпечення лікаря житлом. Цю амбулаторію збудували у селищі Єлизаветградка 3 роки тому за державною програмою «Доступна медицина». Відтоді шукали сімейного лікаря. У мене троє дітей, підніметься різко температура, нема до кого додзвонитись, нема спитати, що можна вколоти дитині, чи якщо є в мене що вколоти, я не знаю дози, тобто, ну, це дуже незручно. З квітня цього року тут працює лікарка-переселенка з Харківської області. У мене двоє діток, 5 та 13 років. На той час це було дуже важко, тому що після цих всіх подій діти знаходилися в важкому психологічному стані. І коли ми сюди потрапили, нам дуже-дуже допомогли. Коли я сюди приїхала, проживала на території лікарні, є прекрасна квартира. Але з часом, так як опалення воно електричне і оці загрози обстрілів, вони виключали це опалення, і ми могли залишитися взимку без опалення, тому придбали невеличкий будиночок. Із 173 амбулаторій та фельдшерсько-акушерських пунктів, які працюють на Кіровоградщині, у 22 немає сімейних лікарів, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко. Там або лікар-консультант, або приїжджає як пункт здоров'я і лікар з центру первинної санітарної допомоги. Багато з цих амбулаторій – це амбулаторії, які є, мають всі умови для того, щоб приймати пацієнтів безпосередньо в умовах амбулаторії. Місцеві громади гарантують відповідно житло. Сімейним лікарям у громадах області готові платити від 20 до 27 тисяч гривень заробітної плати. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.